Так, з будинку по вулиці Космонавтів гірничо-рятувальники ДСНС знімають брили льоду. Аби зняти кригу, застосовують автодрабину та бензопили. Мабуть, за моєю думкою, прорвала систему опалення на даху та розпочалось неконтрольований витік води, який в зв'язку з холодними умовами на вулиці привів до ситуації, що ви бачите. Це велика бурулька, яка наросла на двох кондиціонерах та в балконах цієї будівлі. Тетяна проживає на другому поверсі цього будинку. Жінка каже, хвилюється про наслідки утворення льоду на даху. Вода попала спочатку на кондиціонер, кондиціонер загорівся, почав шуміти. От. І люди спати не могли ночі з тієї сторони. А там образувалася огромна лужа, вона зараз ледяна на крыше. И все это 4 квартиры, как минимум 4 квартиры, пострадают, потому что начнется таяние, и если оно растает, и вот эта вот вся грязь, все пойдет в квартире, и оно пойдет аж до первого этажа. Мешканець будинку Віталій впевнений, лід утворився через прорив труби опалення. Сразу увидел, что это труба, потому что нас, когда обстреляли, трубу зацепили, и она постоянно... вода слечит. Надо эту трубу как-то заделать, чтобы она больше не, чтобы не было больше воды, потому что эта вода будет постоянно течь. Директорка керуючої компанії «Місто для людей» Наталія Тимофєєва говорить, труба, про яку говорять мешканці будинку, ціла. А причина намерзання води на фасаді та на кондиціонерах – самовільне втручання мешканців будинку у систему опалення, що видно на відео, яке зробив старший майстер керуючої компанії на даху будинку. Отак от підключений шланг був поставлений на прилив для, так сказати, влучення тепла. 10 січня о 7 годині 08 хвилині до нас звернулися мешканці будинку щодо аварійної ситуації на тих поверсі. Хлопці наші виїхали, о 8.20 вони вже були на місці. І було встановлено, що співвласники несанкціоновано самостійно втрутилися в систему теплопостачання шляхом саморозвоздушки. Вони підсоєдинили незаконно шланг до зовнішнього лівнестоку, ну, що призвело до розморозки і що призвело до даної ситуації. Директорка компанії «Місто для людей» говорить, станом на 11 січня система опалення перезапущена. З мешканцями будинку планується профілактична бесіда щодо недопущення повторних втручань у систему опалення. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.